До 2014 року Ленія Умерова жила в Криму. Тоді родина Умерових стала героями документального фільму. Для документалістів інтелігентна дружня сім'я, яка вже одного разу переживала депортацію у 1944-му і змушена була пройти через трагедію вдруге, стала показовою темою того історичного часу. Тоді Ленія з братом та мамою переїхали до Києва, а батько, Резван Умеров, залишився у Криму. Можеш учитися? Пока-пока. У Києві Ленія працювала контент-менеджеркою брендів українського одягу. Жінка була надзвичайно близькою із батьком. Щоліта їздила до Криму його провідати, а він щороку приїжджав побачити доньку до Києва. Після повномасштабного російського вторгнення поїздки стали неможливими. А у грудні 2022-го в Резвана Умерова стався рецидив онкології, і його терміново поклали у лікарню. Я не знаю, хто ще ближче може бути. Вона мені як друг. Я не знаю, хто ще ближче може бути. Вона мені як друг. У нас і секретів немає між собою. Ну, друг, рідна людина. І ось коли мені діагноз поставили після променевої, і вона вже не витримала, вирішила приїхати. Якби ми тоді знали, що це обернеться. Ленія вирушила до Криму через 4 країни – Румунію, Болгарію, Туреччину, Грузію та Росію. Та на кордоні з Осетією у пункті Верхній Ларс її затримують прикордонники. Під час проходження паспортного контролю вона виявилася єдиною людиною з 50 пасажирів автобуса, в кого не було російського паспорту. І в зв'язку з тим, що в неї був лише український паспорт і відмітка про те, що вона народилася на території Автономної Республіки Крим, їй задали запитання, чому ти не отримувала російський паспорт. Дівчину зняли з автобуса і відвезли до найближчого до кордону російського міста Владикавказ. Там її допитували всю ніч 4 працівників ФСБ. Під ранок в Ленії забирають телефон і ноутбук. Родичі розповідають, що ФСБшники викликали таксиста і примусово відправили жінку на таксі до готелю на окраїні міста. Таксі зупинили правоохоронці і заявивши, що іноземна громадянка їде не по трасі державного значення, а по місцевим дорогам, її затримали і посадили в ізолятор на невизначений термін. Ленія перебуває в ізоляторі 3 місяці, поки її родина бореться за її звільнення. Зрештою, Верховний суд Росії постановив випустити її з-під варти, та радіти було рано. Адміністрація ізолятору посеред ночі виводить її до виходу. На місце приїжджає автомобіль з 4 чоловіками в цивільній формі одягу, які надівають їй на голову мішок, цілу міць закидають в автомобіль і везуть в невідомому для неї напрямку. Як стало потім відомо, це вони везли її на іншу околицю Владикавказу. Посеред ночі її там викидають, одразу на місце приїжджає наряд поліції. Дівчину знову затримують і перевозять в ізолятор. Їй аж 4 рази продовжують термін перебування – 15 діб після 15. Кожен день по телефону могли там по 15 хвилин. Щодня телефоном могли по 15 хвилин говорити. І лише один раз за 15 діб могли бачитися з нею. Її передачі щодня передавали. Потім вони це побачили і її перевезли до іншого міста, Беслана. І ось як залишилося 15 діб, останні 14 днів, виникло звинувачення, що вона телефоном нібито не віддавала у перший раз, а вдруге, що з машини не виходила. Такі абсурдні звинувачення. Усім все насправді було зрозуміло. Правозахисниця Ольга Скрипник розповідає, всі ці протоколи були фікцією, щоб виграти час. Це принцип адміністративної каруселі. Це взагалі дуже поширена практика. Справа в тому, що ще в 2014 році взагалі Росія почала використовувати ці адмінмеханізми, скажімо так, адміністративні в Криму. Вони були дуже популярними для того, щоб проводити, ну, називаємо це первинні обшуки у активістів і українських, і кримськотатарських. Як це робиться? Наприклад, центр по боротьбі, так званий центр по боротьбі з екстремізмом або центр Е. Це частина Міністерства внутрішніх справ Росії. Подано який часто донос пише сам же співробітник цього центру, що начебто якась людина десь щось там опублікували екстремістського характеру. Адміністративна справа, прийшли з обшуком, вилучили комп'ютер, телефон, і після цього з'являється кримінальна справа.
Після того, як Ленія конвоювали з Беслан у Владикавказ, батьків уже до неї не допускали. А згодом один із працівників ізолятора їм приватно повідомив, що її забрали ФСБшники. Сестрі надали можливість зателефонувати батькам та повідомити, що вона перебуває у Москві поряд із слідчим Федеральної служби безпеки. Її підозрюють у шпигунстві. Будь-яких інших деталей вона повідомити не може. На цьому відео, опублікованому на РІА Новості, працівники ФСБ виводять Ленія з борта літака в московському аеропорті та відправляють у Лефортовський суд. Ми бачимо, як вони транслюють це по всім пропагандистським каналам. І зрозуміло, що це відео вийшло лише з ФСБ. Інших джерел до цього відео не було. І там показують, да, і звинувачують її вже в тому, що вона затримана по шпигунстві і так далі. Тобто це вже порушення презумпції невинуватості. І вже ж підкреслюють, що вона кримська татарка, і що вона там за Україну і так далі. Наразі окупанти помістили Ленію Умерову у СІЗО Лефортове після звинувачення московським судом за підозрою у шпигунстві. Їй загрожує від 10 до 20 років ув'язнення. 30 червня їй продовжили строк перебування у Лефортово ще на 3 місяці. Зараз доступ до Ленія має лише московський адвокат. Які у неї шанси? Наразі вони ситуацію не коментують. Справа є строго засекреченою. На засідання по її уголовному ділу не пускають навіть. На засідання у її кримінальній справі не пускають. Навіть журналістів не пускають як слухачів. І тому навіть коментарі, які дає її адвокат нинішній, він дає у досить обмеженій формі. Бо він скутий зараз у своїх діях та у своїх коментарях підпискою, яку у нього взяли співробітники ФСБ на етапі попереднього слідства. Тобто він не може розголошувати імена співробітників, причетних до їх затримання та порушення кримінальної справи проти неї. Він не може коментувати фабулу цієї кримінальної справи, тобто епізоди, за які зараз фактично вона переслідується. За які зараз фактично вона переслідується. Правозахисники кажуть, секретність – це лише одна із проблем. Інша в тому, що міжнародні організації, такі як Червоний Хрест чи ООН, не мають впливу. Адже в законній площині не існує процесу обміну цивільними полоненими. Женевська конвенція, яка була створена після Другої світової війни, передбачає процес обміну лише військовополоненими. Кримські татари були і залишаються такою досить великою моноетнічною групою, яка у 2014 році відкрито виступила з протестом проти вторгнення РФ до Криму. Це і всім відомі події 26 лютого, і це і жіночі марші протесту, що відбулися після цієї події вздовж доріг, та інші акції протесту. І ось ця позиція, вона спочатку викликала досить серйозну реакцію і російської влади на федеральному рівні та їхніх ставленників у Криму, які досі залишаються при владі. І тому всі ці роки більшість обшуків, арештів, затримань, інших порушень прав людини припадає саме на кримських татар. Активісти покладають надію на держав-посередників, таких як, наприклад, Туреччина. Правозахисники просять президента Туреччини Ердогана посприяти обміну жінки, та поки що відповіді від нього не отримали. Зараз Ленія сидить в одиночній камері, бачиться з адвокатом раз у 2 тижні. Їй дозволили писати листи. Всі проходять перевірку. Я узнаю її по якби. Я впізнаю її за складом листа. Як вона склала листа, що вона тримається молодцем, не падає духом. Це найголовніше. Я дуже боюся, що її зламають. Ну, слава Богу, все добре поки що. У серпні стало відомо, що Ленія призначили судову психіатричну експертизу. А також жінка написала листа Володимиру Зеленському. Дякую вам, що показуєте, що у слів гідність та свобода немає ціни. З повагою, Умерова. По скрипту. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Христина Шевченко, Богдан Шевченко. Для «Голосу Америки».